Казка про ліжечко. В одному чудовому казковому місті жила маленька дівчинка. Звали дівчинку Оля. Вона була гарною та розумною дівчинкою, але була в неї одна особливість, яка відрізняла її від інших. Вона дуже погано засипала. Але якщо сон все-таки кликав її в свої обійми, вона ні за що не хотіла лягати у своє ліжечко. А ліжечко Олечко було чудове, з екологічного дерева, зі спеціальним матрасом. А ще рожева з квіточками ковдра, така ж подушечка і білосніжне простирадло. Накривав ліжечко легке, як пір'їнка балдахін. Чекало ліжечко свою дівчинку, а вона все не приходить та не приходить. Спить собі в іншому, з мамою та татом. Засумувало ліжечко. Вирішило, що якщо воно більше не потрібне Олечці, то піде шукати іншу дівчинку. Гуляє вечором по парку ліжечко, намагається знайти собі нового господаря. Але ні мурашці, ні голубу воно не потрібне. У них є свої ліжечка. А наша дівчинка прийшла з прогулянки та захотіла подрімати. А її гарного ліжечка в кімнаті не виявилось. Побігла Оля разом з мамою ліжечко шукати. Побачили вони біля під'їзду дивні квадратні сліди та побігли за ними. Сліди привели у парк, який знаходився недалеко від будинку. А в парку воно почули чийсь плач та, розсунувши кущі, побачили Олине ліжечко, яке стояло на полянці брудне та нещасне. «Моє миле ліжечко, нарешті я тебе знайшла!» «Пішли додому», – щасливо промовила дівчинка. З цього часу дівчинка спала тільки в своєму ліжечку, і їй снились дивовижні кольорові сни. Адже цікаві сни сняться тільки тоді, коли спиш у своєму ліжечку.